feels a cause as a meditation. Those he plays never suspect. He doesn't play for the money he wins. He doesn't play for respect. He deals a cause to find the answer. The sacred geometry of chance. The law of a probable outcome. A nomad's lead to dance. Know that the spades are the swords of a soldier. Know that the clubs are weapons of war. Know that diamonds need money for this art. But that's not the shape of my heart. You may play the jack of diamonds. You may lay the queen of spades. You may conceive a king in his hand. While the memory of it fades. Ярослав Коваль, капітан Альфи. Ярославе, 4-3 рахунок. І як ти вважаєш, чи був сильнішим за вас сьогодні контроль? Перше слід визнати, вони виграли по голам. Це вже вони були сильніші. Вони були сильніші по реалізації, це варто признати. Чи були вони сильніші по силам, чи не по силам, як мені ця гра підтверджує, що тут будь-яка команда могла б витягнути перемогу. Ми, напевно, скоріш за все, у цей момент, коли було 4-2, два гола пропустили. Оце, напевно, він нас вже трошечки підкосив, тому що одне діло один гол відігравати, а друге діло вже два, а то й три. Тому в цьому плані. У чим ти сьогодні не задоволений особисто? Особисто, критикувати команду, чесно, в цій грі не варто. В них, наприклад, мені трішки кращий збір, напевно, трошки більше було замін. У нас заміни то були дві, здається, але вони настільки по силам, напевно, пропорційні, скажімо так, як у нас. Тому
них, як і у нас заміни не такі насильні. Тому я думаю, в цьому плані вони перебігали і по витривалості видно, що вони були трошечки сильніші. Трошки більше катали, ну, пас трошки більше виходило. Але, вибачте, моментів у нас також буде, ну, достатньо. Треба реалізовувати це альфа постійно без проходу. В церкву треба ходити, напевно, як казав Мурат Абакару. А так, в цілому, я готовий привітати. Control Play достойно зіграли, і ми також були сьогодні. Дякую, успіхів вам. Дякую. Дякую. Василь Сідлецький, Control Play. От казав капітан Альфа, я розповідав в своєму інтерв'ю, що ви от, все-таки більше мали замін і більш фізично підготовлені, трошки краще. Тому і перебіг. Ти згоден з цим твердженням, чи все-таки відчувався клас вищий ваш? Більше замін то порахувати не важко, да, насправді на одну людину більше було, але сьогодні перший раз, ну, один з перших разів пробували четвірками мінятися, для нас це не зовсім привично. І десь трошки був якийсь сумбур, не всі грали з тими, скажімо так, виконавцями, з якими привикли, ну, по-різному. Але, може, це трошки внесло свою таку фішку. А стосовно фізичних кондицій, я б не сказав, що команда біжить чи що. Ну, просто так, потрошки втягуємося. Ну, не можу сказати, що це якась наша перевага була чи що. Ну, Артур мене просив запитати все-таки про те, як би ти порівняв нинішній стан команди з тим, що було в попередніх роках? Не знаю, мені здається, в попередніх голодніша була команда до футболу, більше хотіли бігти. Менше получали, зараз трошки більше є там по ідеї, по баченню гри. Але таке враження, я вже раніше казав, що ніби вже всі трофеї зібрані в командою Control Play, деякими особистостями в частності. Тому, так, да, пару років назад голодніші були до гри, і якби тоді, може, десь на морально-вольових більше бігли і грали з сильнішими командами. Але зараз треба якось по-новому підходити до цього. І... Тобто ти вже кажеш, що для вас турнір це як ритуал, а не змагання, так? Тобто, треба в суботу, в неділю зібратись, пограти в футбол. Ну, було б насправді дуже добре, якби це для більшості команди був ритуал. От, зараз гріх скаржити з останні дві гри на топові збори, по факту, судячи з цього. Сьогодні десь гра менш сподобалась, ніж попередня, тому хочу віддати належне команді Альфа. Пацани молодці, вони всі завжди біжать, не можна ні на секунду з ними десь там спустя гетри поіграти, тому хороша гра. Дякую, вітаю з перемогою. Дякую.